Близько 10 тисяч дітей оздоровились через шляхом відпочинку. Ми будемо говорити, що це все ж таки більше відпочинок, не оздоровлення. І ці табори функціонували за різними методами, за різними програмами роботи. Це були як наметові табори, 3, наприклад, наметових табори у нас, і вони продовжують ще роботу в літній період, тобто вони передбачають декілька змін. Це були мовні табори, таких таборів було 17 у нас в області, у 3 із них мали можливість діти спілкуватися безпосередньо із носіями мови. Також функціонували і табори просто відпочинкові, де діти проводили час шляхом екскурсій,